І знову до України. 6 тисяч філіжанок кави, звареної в одній велетенській Турці, та найбільша арт-галерея у світі. Такими рекордами відкрили туристичний сезон у Кам'янці-Подільському. Головна площа древнього міста на один день перетворилася на величезну кав'ярню, а тавернісаж – просто небо. Бачили все на власні очі і наші кореспонденти. Оці кафемолочки домашні, у кожній сім'ї стояли, люди собі мололи кави на свою порцію і користувалися. Ця кафемолка вже більш промислова, вона використовувалася в кав'ярнях. Кам'янчанин Олег Ващинський знає про каву все і має цілу колекцію турок. Саме йому спала на думку ідея приготувати ароматний напій у величезній Турці. Майже півтораметрову джезву місцеві ковалі майстрували 3 місяці. Ще кілька днів готувалися. Місто майже 3 дні мололо всі кав'ярні, всі каву мололи, щоб напоїти сьогодні всіх людей цією кавою. Ну, десь виходить у нас на 330 літрів, десь 6 тисяч порцій кави. Доки варилась кава, влаштували майстер-класи з її приготування. До міста приїхали кавовари з Туреччини. Адже саме звідти, більше ніж 3 століття тому, каву завезли до Кам'янця-Подільського. Ви спросіть, готуємо 5-7 хвилин. ВСЛ «Атли» розкриває секрети запашної кави, добре обсмажені кавові зерна та холодна вода, яка не містить хлору. Коли кава закипить, треба обов'язково зібрати пінку в горнятко, інакше кава гірчитиме. Потім ще двічі довести напій до кипіння і тоненькою цівочкою залити ним уже зібрану пінку. Найбільше поціновувачів кави біля велетенської турки. Не менша черга й поблизу 100-кілограмового торта. Ми переселенці з Севастополя, і нас так замечательно прийняли в цьому місті. Це совершенно потрясающе впечатлення. Такої кави я із такої турки не пила ні разу. З імпровізованої кав'ярні на вернісаж 4 тисячі дитячих малюнків розмістили від Замкового до Новопланівського моста, об'єднавши в такий спосіб західну частину міста зі східною. Таким чином наймолодші кам'янчани висловили бажання жити в єдиній державі. Альона Завора, Ольга Сергієва, Олександр Шурін, телеканал Інтер.